Це так звана довідка про реабілітацію. У 89-му році наша родина теж отримала такий лист, в якому Радянський Союз вибачався, казав, що помилково за сфальсифікованим звинуваченням було заарештовано людину, страчено. Ось така фотокартка прикладалася. Це теж ми зрозуміли, що це не про дідуся, це не власне приклад розповідати. І ось свідоцтво про смерть. Свідоцтво про смерть, в якому написано. Причина смерті – розстріл. Будь ласка, подивилися? Далі вивчити. Подовжити? Так. Ось це теж документи в оригіналі з кримінальних справ. Ось це мій дідусь, який був розстріляний в 37-му році. Спочатку він був у 29-му році за сопротивлення мобілізації виставності сім'ї Володу, де загинула бабуся. Потім в 30-му році він втік, його затримали, ще 3 роки він відбував концентраційних таборах, в 33-му році він звільнився, поселився в Макіївці, служив в трамвайному тресті. Це постава складу розповідає типову біографію того періоду. Коли дізналися про те, що він брав на ум, так не запомнив, він звільнився з трамвайного депо, в 37-му році він повернувся до свого міста Рухлиця. Надії на те, що він вже відбув всі покарання, до нього не має бути претензій, там його практично одразу заарештували і розстріляли. Це мій інший, це теж оригінальна вкладинка, який в 29-му році, в 30-му році відправлений в Казахстан на 5 років на заслання, і слід його загубився. Так.